сьогоднішня наша чергова акція – це як нагадування суспільству про те, що дуже-дуже багато захисників і захисниць, і цивільних знаходяться сьогодні в полоні. Близько півсотні хмельничан прийшли на щотижневу акцію підтримки українців, які перебувають у російському полоні «Поверніть героїв додому» в обласному центрі, розповіла її координаторка Леся Стебло. Більшість учасників, за її словами, це ті, хто чекають на визволення рідних. Ми з вами тут стоїмо, представники родин з різних підрозділів. Це і прикордонники, це і добровольчі батальйони, це представники Азову, це захисники заводу Ілліча, це Національна гвардія і багато інших підрозділів, родини яких сьогодні борються за своїх дітей, за своїх коханих, за своїх онуків, за своїх сестер, дружин. Коли почалася війна, я не зміг повірити, що це насправді. Це був якийсь сюрреалізм, який я взагалі не міг сприймати. Проходив повз, розповів і вирішив долучитися до акції волонтери з Німеччини Штефан Гоц, який нині перебуває в Хмельницькому. Каже, за освітою він медик і одночасно працює журналістом, аби розповісти світу про українців. У нас виникла ідея зробити книгу, фотоальбом про українців з їх біографією, щоб розповісти всім про них. Наступна акція «Поверніть героїв додому» в Хмельницькому, розповіла її координаторка Леся Стебло, запланована 31 березня. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.